У середу, 3 січня, Україна повернула з російського полону 230 військових, які боронили Маріуполь та Азовсталь. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму інстаграм. Україна понад усе! Україна понад усе! Україна понад усе! Слава Україні! У повідомленні йдеться, що серед повернених є як військові, так і цивільні. Серед бійців – це солдати, сержанти, офіцери. Воїни Збройних сил, Національної гвардії, ВМС, прикордонники. Частина захисників боронили Маріуполь та Азовсталь. За даними ГУР, цей обмін є найбільшим за кількістю повернених додому українців. Під час обміну були присутні очільник головного управління розвідки Кирило Буданов та уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Буданов зауважив, що Об'єднані Арабські Емірати брали участь в організації цього обміну та розкрив деталі операції. Проведений черговий обмін сьогодні, нарешті, через значний проміжок часу нам вдалося провести дуже складний обмін. Сьогодні повернулись в Україну 230 її захисників, серед яких є і бойовий медик, і захисники з острова Зміїни, з Чорнобильської атомної електростанції, які ще в перші дні війни були захоплені, з Азовсталі, прикордонники, поліцейські, нацгвардійці, збройні сили, тобто всі абсолютно категорії. Цей обмін готувався досить довго. Участь, скажімо так, в організації цього процесу безпосередньо також надавала сторона Об'єднаних Арабських Еміратів, і з її допомогою разом ми змогли це зробити. Дмитро Лубінець також розповів, що один із хлопців, якого вдалося звільнити, в рамках обміну полоненими повідомив про знущання з боку РФ. Росіяни його декілька разів вивозили нібито на обмін, а потім повертали і казали, що від нього відмовилась Україна. Ворог вдається як до фізичних, так і до психологічних тортур. Це вже 49-й обмін полоненими з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну і перший у 24-му році. Наразі Україні вдалося повернути додому 2828 захисників. Та варто зазначити, що в полоні досі залишаються понад 4 тисячі українців, більшість серед яких військові, які щоденно знаходяться у нелюдських умовах і також піддаються тортурам як психологічним, так і фізичним. Зокрема, серед них і бійці Азову Денис Прокопенко вчора зазначив, що під час цього обміну не було повернуто жодного бійця бригади. І понад 900 родин досі чекають з полону тих, хто героїчно захищав місто в оточенні. Також він зазначив, аби кожен з нас задумувався, чи достатньо ми робимо, аби повернути наших воїнів. Кожен українець має бути повернений додому, і ми маємо бути їх голосами і щоденно робити все для їх повернення.